Олімпіянин Володимир Горовець, 25-разовий володар премії Греммі, став для всього світу символом піанізму 20-го століття. Королем королів піаністів. А це Сашко. Йому лише 5 років, але в нього вже є мрія. Я теж хочу бути королем піаністів. Зі своїх 1825 днів 290 він провів за фортепіано. Це Поліна. Їй 10. У її віці більшість дівчаток граються з ляльками. Замість цього Поліна грає лялечки Альфредо Казелли. Це Олександр. Йому вже 19. Середньостатистичний українець працює 40 годин на тиждень. Олександр займається музикою 56 годин. А як ти йдеш до своєї мрії? 11-й міжнародний конкурс молодих піаністів пам'яті Володимира Горовиця. Конкурс, що змінює долі.